Вітаю, шановне панство, мене звати Олексій, а ви на каналі Лунає. Ми створили цей канал, щоб ділитися цікавою музикою, яка могла пройти повз вас. Всі релізи, згадані в цьому випуску, ми додаємо в окремий плейлист задля зручності. Тож переходьте за посиланнями та слухайте наші рекомендації. Розпочнемо наш огляд одразу з двох альбомів Скрілекса, що вийшли з інтервалом в декілька діб. Обидва альбоми викликали в нас доволі неоднозначні відчуття, але про це трохи згодом. Спочатку треба ввести вас в контекст та наголосити на тому, що попередній альбом, він же дебютний альбом Скрілекса, вийшов вже аж 9 років тому, у 2014-му. Отже, з тих пір в слухачів було багато часу, щоб вибудувати певні очікування щодо наступного повноформатного релізу, особливо враховуючи велику кількість демо, що витікли в мережу, так і факт того, що Sony побудував новий студійний комплекс в Лос-Анджелесі. Спроектували які фахівці з Northwards Acoustics. Альбом Quest for Fire, з одного боку, задовільняє очікування великою кількістю потужних низькочастотних бенгерів, з іншого боку, викликає певне розчарування. І я зараз поясню, чому саме. Через своє новаторство Sony John Moore назавжди вписав себе в історію світової музики. І саме новаторства очікував від Quest for Fire вибагливий слухач. Треки звучать неймовірно якісно. Продакшн, мікс, мастерінг – все на вищому рівні. Але не вистачає авангардного саунд-дизайну. Взагалі, в мене склалося враження, що хтось показав Скрілексу YouTube-фільм під назвою «All My Homies Hate Skrillex», де автор Тімба Гоунтулст розповідає про відмінності американського EDM-бростепу та оригінального дабстепу через призму сприйняття британської молоді в період 2000-2010-х років. Ніби після цього містер Мур захотів віддати належне британській сцені та зробив омаж на UK-бейс в кожному третьому треці альбому. До речі, лінк на вищезгаданий фільм я залишу або тут, або і тут, і тут. Абсолютним фаворитом в нашому ком'юніті став трек Tears. Колаборація з Джокером та Сліпнетом. Для себе я виділив Inhale Exhale, Rumble та Hydrate. It's simple, not complicated. So when it's hot, just stay hydrated. Загалом на альбомі є що послухати і додати в обране. Що ж стосується альбому Don't Get Too Close, тут все ще більш неоднозначно. З одного боку, між рядками читається інтенція зробити більш сентиментальну та інтимну роботу. З іншого боку, майже всі намагання розбиваються у відверто ледачий банальний продакшн. Якісний, але дуже затертий. Від альбому віє якоюсь поганою комерційністю. Якщо на Quest for Fire більшість колаборацій були з продюсерами, то на Don't Get Too Close майже всі фіти зі співаками. Рятують платівку артворк з їжачком та треки з Ceremony. Yes, sir. З Young Lean'ом та Blade'і. І, звісно, Don't Get Too Close. I'm on my PC. Який, до речі, спродюсував Лідо. На одне прослуховування заслуговує кожен з альбомів. А там же робіть свої висновки, може згодом ці роботи розкриються з кращого боку. В нашу добірку потрапили легенди британської сцени, дует Everything But The Girl, який складається з вокалістки Трейсі Торн та композитора Бена Уотта. Сингл Nothing Left To Lose анонсував альбом, що вийде у квітні цього року. А сингл Caution To The Wind продовжує підігрівати цікавість до майбутнього лонгплею. До слова, це перша робота за останні чверть століття. Проект Everything But The Girl став відомим широкому загалу з синглом Missing у середині 90-х. Нові роботи, не дивлячись на сучасний продакшн, викликають легке почуття ностальгії та переносять нас на десятки років тому назад. Ймовірно, так працює мрійливий вокал Трейсі Торн. Отже, чекаємо на наступні сингли найближчим часом та сподіваємося, що альбом зможе приємно вразити нас. Наприкінці 2022 року з неймовірним драм-н-бейс-релізом відмітився нідерландський бойс-бенд The Outsiders. 2222 – це реліз десь на межі між LP та EP, а сама музика точно за межею стандартних 172 ударів на хвилину. Неймовірно цікавий, збалансований, детальний продакшн. Ідеальне поєднання мелодійності та енергійності. На нашу думку, це один з найкращих релізів Vision Records за попередній рік. Hey,
обожнюю Трекадор та навіть не знаю, що ще додати, окрім того, що ці хлопці однозначно варті вашої уваги. Якщо продовжити згадувати минулорічні релізи, то варто сказати про лагідні пасажі альбому Continua від No Such Thing. Звучання цього лонгплею мов колискова. Воно огортає слухача з усіх боків доволі м'яким та туманним звуком. Складається альбом з дюжини треків, десяток з яких є колабораціями. Сам артист зізнається, що соромиться контактувати з колегами щодо колаборацій, але, як ми можемо почути, все вийшло найкращим чином. І роботу прикрасили вокали Джуліан Барвік, Торо і Моа та інших виконавців. Випустили платівку на шотландському лейблі Lucky Me, релізи якого ще не раз зустрінуться в наших оглядах. Обкладинку прикрасила світлина сільської дороги шотландського нагір'я, в якій музикант зауважив певний символізм щодо назви альбому «Продовжуй» та темряви, яка ніби закінчується світлом в кінці тунелю. Who can relate? Востаннє згадаємо реліз 2022 року в цьому випуску. Але ми не змогли пройти повз «Back to Mind» та «Echo DJ Mix». Це неймовірна діджейська добірка з 10 треків від Скотта Хансена, того самого музиканта, чиї треки ви чуєте, якщо робите тест на прилягання насадок AirPods Pro. Сам Тайхо каже, що хотів піти далі, ніж просто відтворити один зі своїх клубних сетів та пірнути у світ музики для навушників, атмосферної та кінематографічної. Screamer Edit 7. Один з перших альбомів 2023 року. Непоганий початок. До Бабі завітали такі продюсери, як Follow, Umru та Igloo Ghost. З цього можна зрозуміти, яким буде звучання релізу навіть до початку його прослуховування. Футуристична поп-музика з мудруватим продакшеном, діджитальним присмаком та трохи утопічною атмосферою. Для нас є дивним факт, що на даний момент Бабі недоотримала уваги та не може похизуватися якимось вражаючими цифрами прослуховувань. Але ми впевнені, що з часом вона значно розширить свою аудиторію, бо враховуючи всі фактори, вона має великий потенціал зростання. Chrome Sparks розпочинає цей рік з синглу You Are Love, який вийшов у супроводі Blood з сингла 2021 року. Чи можна рахувати такий хід анонсом повного формату? Ми б не поспішали. Можливо, це просто оптимізаційний захід задля алгоритмів майданчиків, бо таким чином новий реліз привертає більше уваги. Якщо піде мова про альбом, то нам хотілося б побачити більше таких пісень, як Ripple, над яким спільно попрацювали Chrome Sparks, Flume та Sico. Якщо вертатися до You Are Love, це точно не опус магнум від Джеремі, але все ж таки доволі приємний, легкий і атмосферний трек. Рекомендовано слухати, якщо скучили за сонячною погодою та хочете уявити себе десь на березі Тихого океану. Нещодавно Калела презентувала новий альбом на Warp Records. Серед синглів ми виділили «Контакт», який мав певний нахил до UK Garage. Альбом відчувається доволі різноманітним і не є нудним, хоча й витриманий в одному векторі. Реліз платівки відбувся 10 лютого і складається вона з 15 треків. Наступний у нашому списку – дебютний лонгплей канадської співачки Маріам Саїд, ака Pool Blood, під назвою Mole. Платівка вийшла 13 січня цього року на Next Door Records і є представником експериментальної інді-рок-сцени. Хоч до цього співачка дропала лише сінгли та EP, але вона встигла зарекомендувати себе як глибокого та поміркованого артиста. Всередині ви знайдете алюзії на жанри від панк-року до бедрум-попу у характерному виконанні співачки. Сумно-веселий імпресіоністичний LP вивчає тему болісного закінчення співзалежних дружніх стосунків крізь болючий внутрішній монолог та страждання від нелюбові до себе у кінці, навчає цінувати самотність та шукати зв'язок зі своїм справжнім «я». Як казала сама виконавиця в інтерв'ю MTV, натхнення вона отримала з кіно, великим фанатом якого і є. А саме таких фільмів, як «Мій особистий штат Айдахо» Гуса Ван Дана 1991 року та «Чорний лебідь» Дарена Аронофски 2010 року.
Кадри з цих картин довго були у мудборді співачки. Маріам вірить, що митці пишуть музику як саундтрек до кіно, в якому виконавець є головним персонажем. То ми не могли пройти повз такий чудовий альбом і радимо вам хоча б раз зробити його саундтреком свого життя. Ми завжди раді новинкам від таких співвітчизників, як Полігрім. На новому альбомі «Брімінг» пан Володимир ділиться з нами 9 чудовими треками. Акустична фактурність, електронна основа та фокус на мелодійності. Така проста, але працююча формула нового альбому. Ми уникнемо порівнянь та згадок схожих артистів, бо це може здатися ніби натяком на вторинність, а ми цього ні в якому разі не хочемо. Бо альбом звучить самодостатньо і впевнено, безтурботно і в гарному сенсі наївно. Він занурює нас в атмосферу всесвіту уявної інді-гри. І це не дивно, враховуючи, що видала реліз креативна студія лейбл Dusty Room, яка в тому числі займається створенням генеративного мистецтва, ігор та іншого інтерактивного досвіду. На момент виходу цього відео вже буде доступний альбом киянина Олега Шпудейко, відомого під нікнеймом Хейналя. Робота присвячена столиці нашої країни. Київ Етернал – це ода місту, в якому автор провів 37 років життя, яке стало невід'ємною частиною його ідентичності. На обкладинці красується пам'ятник Петру Конашевичу Сагайдачному, який було захищено, як і багато інших пам'ятників, мішками з піском. Музично альбом базується на Field Recordings, зроблених в різних точках міста, та лупах, що накопилися в Олега за останні 10 років. Підтримати платівку можна на Bandcamp артиста. Завершити розповідь про альбом найкраще словами самого Олега. Це гімни Києву. Вони особисті, інтимні, швидкоплинні. Київ вічний – це прощання з цим місцем у часі та просторі, куди ніхто з нас вже не зможе повернутися. Це місце, яке існуватиме лише в нашій пам'яті. Неочікувано, але приємно. Флум не став робити велику паузу між релізами та випустив збірник демо, які охоплюють 10 років його кар'єри. За артворк, як завжди з часів альбому Skin, відповідав Джонатан Завада, тому у візуальній стилістиці відчувається послідовність та наслідковість. Щодо музики, тут довгоочікувані демо, що вже потрапляли в інтернет через пости Флума в соцмережах та деякі раніше нечувані треки. Є сильне бажання окремо виділити фіт з Panda Bear, бо це скарб. Я би радив послухати цей реліз всім фанатам Флума та тим, хто шукає якоїсь трохи неординарної, трохи авангардної електронної музики, яка при цьому залишається в певних рамках. Останній у списку – сингл від талановитого британського продюсера Rohan, який продовжує робити шум у драм-н-бейс-сцені. Текстурований в обзі бейс, ультрасухі та артикульовані барабани і перкусії, поверх яких м'яко лежить жіночий вокал і іначе кричить «Візьміть мене в топ UKF, бо йому саме там місце», враховуючи рівень продакшену Rohan. Радимо як слід розім'ятися перед прослуховуванням, бо можна і не помітити, як шия починає ходити взад-вперед і все таке, ну ви розумієте. До речі, якщо вам були незрозумілі якісь слова, то одним з наступних відео ми плануємо випустити словничок або глосарій, в якому розтлумачимо значення певних жаргонізмів, англіцизмів та інших незрозумілих слів, які ми тут використовуємо. Пані та панове, хотів лише нагадати, що плейлисти для Apple Music, Spotify та YouTube Music доступні в описі до відео, а також додати, що ми будемо вдячні за підтримку, якщо ви залайкаєте це відео, поширите серед друзів, або, наприклад, напишете в коментарях, яким саме стрімінговим сервісом користуєтеся. Дякую, па-па!